На Донбасі сьогодні поранено українського військового. Супротивник 4 рази відкривав вогонь по позиціях оборонців. Бив із гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. У Мар'їнці від кульового поранення загинув мирний житель. Докладніше про це Ігор Левинок. Фронтова Мар'їнка. Одна мить, і життя цього 57-річного чоловіка обірвалося. Від ворожої кулі посеред дня загинув мирний житель, який просто вийшов із хати на своє подвір'я. Це 7,62 снайперська гвинтівка. Снайпер працював. Одиночний вистріл. Армійці кажуть, шансів вижити в чоловіка не було. Ворожий стрілець відпрацював вправно. І це військовий злочин. Вже не перебирають ніким, стріляють усіх. Чи б то був цивільний, чи б то був військовий, усіх. Працював прицільно і нам довелося зробити маневр і входити вліво-вправо, для того, щоб розкопатися, для зміни позиції, щоб він нас не вичислив. Армійці розповідають про особливості війни у цій місцині. Один необережний рух і може трапитися непоправне. Ворожі снайпери прицільно б'ють по армійцях і не дають спокою мирному населенню. Прострілює, виходить, у нас просіки, наші посадки, відкриті зони, де ми там ходимо, переміщаємося, періодично їх прострілює. Мар'їнка – 10-тисячне містечко, яке межує із окупованим Донецьком. Лінія фронту тут пролягає по вулицях, городах, ба навіть людських подвір'ях. Бійці розповідають, щодня і щоночі ворожі провокації тут не припиняються. Хащі, покинуті споруди, лісосмуги – місця, де найчастіше ховаються очі супротивника. Працює АГС. От пару виходів було СПГ. Один, вірніше, був вихід СПГ. І також працюють із окраїни Старомихайлівки снайпера 12,7 та 7,62. На жаль, вберегтися вдається не всім. Цивільний мешканець – це друга жертва за добу. На позиціях біля Мар'їнки також від кулі снайпера загинув 28-річний боєць. Це сталося, коли ворог розпочав обстріл із гранатометів. Бійці кинулися до сховищ, однак свою ціль вже угледів ворожий стрілець. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».